Вітаю у прямому ефірі. Новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина та наші кореспонденти. Сьогодні на акцію протесту до управління Укртрансбезпеки в Одеській області прийшли представники громадських організацій «Дорожній контроль Одеса», «Автоєвросила» та «Безпечне місто». Учасники акції звинувачували співробітників відомства у корупції. У результаті вони зустрілися із начальником управління Укртрансбезпеки Сергієм Талалою, аби висловити йому свої претензії. Детальніше у сюжеті. Біля управління Укртрансбезпеки зібрались представники громадських організацій, які звинувачували відомство у корупції. Зокрема, у вимаганні грошей з водіїв за незадовільний стан маршрутних автобусів та за перевантаження крупногабаритного транспорту. За кожен автомобіль перевозчиків маршрутних транспортних средств в місті Одеса тепер вони платять $50 Талале. За те, щоб якоби не привлекати їх відповідальності, на них возложено на кожен автомобіль $50 сума. Это то, что касается маршрутных перевозок. А то, что касается крупногабаритного транспорта на стационарных постах, таких как Алтестово, Централит, Южный, Талала, насколько я сегодня знаю уже от перевозчиков, которые сейчас прибудут и будут тоже подтверждать, доходит сумма до 1000 гривен за то, чтобы они проехали с перегрузом. Самі водії на акцію протесту не прийшли. Мітинг тривав без них. До протестувальників підійшов Віталій Голодо, керівник громадської організації «Україна – це ми», який у свою чергу звинуватив представників громадської організації «Дорожній контроль Одеса» у тому, що вони самі за цікавлені у перевантаженні фур. Я не розумію, як громадський діяль днем якоби бореться, а вечером дзвонить трансінспектору, говорить, пропусти наші машини. Мало того, у мене є факти о тому, що люди з дорожнього контролю конкретно їздять за рулем своїх личних грузовиків. Вони лично заінтересовані в тому, щоб були перегрузи. Водителі лично мені все время говорять, що вони дають гроші громадській організації дорожному контролю. Потім протестувальники направилися на зустріч до начальника управління Укртрансбезпеки Сергія Талали, щоб повідомити йому про зафіксовані ними порушення роботи відомства. Ми виявили факт корупції на посту з цим інспектором Ігнатовичем, о том, что они подделывали весовые чеки и пропускали грузовые автомобили. Мы пришли ему и говорим, давайте автомобили будут ехать через веса. О чем он в Фейсбуке обвинил, что мы вмешиваемся в деятельность Укртрансбезпеки, и мы мешаем им работать на посту. Вот такая вот у них работа. А потом мы заявили об этом начальнику, о чем у меня есть видеозапись. На что он сказал, что он не будет увольнять инспектора, который замешан в коррупции. Начальник Укртрансбезпеки в Одесской области Сергей Талала свою участь у незаконных діях заперечив. Спочатку і скільки я буду працювати в Укртрансбезпеки, ні один водій, ні один перевізник, ні один замовник не скаже, що я комусь пропонував щось, вимагав або ще щось, якісь незаконні дії. Я вважаю, що позиція активістів у скобках оцих направлена на те, щоб ми дозволили великогабаритному транспорту спокійно заїжджати в Одеську область. Такого не буде. Учасники акції протесту планують звернутися до Міністерства інфраструктури України, щоб відсторонити від посади начальника управління Укртрансбезпеки Одеської області Сергія Талалу. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА, Одеса. Організація, яка займається будівництвом котеджного масиву в районі 411-ї батареї, за власні кошти проведе берегоукріплювальні роботи для запобігання суву. Про це повідомив Віталій Парфьонов, заступник начальника управління інженерного захисту території міста і розвитку узбережжя Одеської міськради. За його словами, будівництво на схилі компанія проводила без проектної документації. При выходе на место установлен факт смещения грунта за участком, который принадлежит управляющей компании «Гранд Марин». Необходимы проведение мероприятий, направленных на стабилизацию ситуации в данном месте, с учетом, наверное, разрабатывания необходимой проектной документации и выполнения этих работ. Проведены переговоры, и организация, которая проводила работы по строительству данного жилого комплекса, готова взять эти работы на себя и выполнить их за счет небюджетных средств. Нагадаємо, сув ґрунту в районі 411-ї батареї стався у понеділок. Обвалилася ділянка землі зі схилу, де розташований котеджний масив. Ґрунт осів на територію біля підніжжя схилу, де знаходяться корені місцевих жителів. Ситуацію нам прокоментував декан геолого-географічного факультету Одеського національного університету імені Мечникова Євген Черкес. В данном случае мы знаем, что там где-то поблизости идет стройка. Так, скорее всего, грунты из котлована
вывозили с этой стройки и складировали, сбрасывали на верхнюю часть оползневого тела, так называемую, на голову оползня. Естественно, это вызвало активизацию смещений. Хотя и раньше, до этого, склон испытывал деформации, смещения происходили, но в данном случае они активизировались. И я уверен на 100%, что в проекте не было написано, что грунт надо складировать на оползневой склон, потому что это запрещено. Оползень как бы остановился где-то в средней части склона, так? Но поскольку баланс масс изменился, начнет деформироваться и нижняя часть склона. В конечном итоге, при таком вот сценарии развития событий, в конечном итоге может появиться и закол на прибровочной части плато и сформироваться глубокий опознь выдавливания. Наразі ми намагаємося отримати коментар представника забудовника котеджного масиву, що розташований на схилі на території 411-ї батареї. Акція на підтримку вакцинації пройшла у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. У рамках Днів здоров'я там прищеплювали працівників самого центру та міської поліклініки номер 6 від дифтерії та правця. Дорослій людині це необхідно робити кожні 10 років. Більш детально – далі у сюжеті. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 вакцинували медичних працівників від дифтерії та правця. Щеплення безкоштовне. Держава повністю забезпечує населення цією вакциною. Вам удобно стояти чи удобно сидіти? Ні, все одно. Спасибо. Потому что, во-первых, давно не прививалась, во-вторых, ну, все-таки есть угроза, поэтому я решила, что все-таки нужно сделать вакцину. Посоветовавшись со своим лечащим врачом, семейным врачом, она мне порекомендовала. Я это сделала. Працівники центру зазначають, вакцинуватись від дифтерії та правця дорослій людині треба кожні 10 років. Однак не можна робити це без попереднього огляду у лікаря. Пациент должен быть на момент вакцинации абсолютно здоров. Не должно быть температуры, не должно быть никаких катаральных явлений. То есть он не должен кашлять, не должно быть насморка, не должно быть больное горло. В центрі зазначили, нормальною реакцією є підвищення температури протягом 3 днів до 37,5-38 градусів. За наявності симптомів, що турбують пацієнта, йому необхідно інформувати про це лікаря. Вакцинация от дифтерии и столбняка, то есть инфекции социально опасных, инфекции с тяжелыми последствиями, с тяжелым течением и частым летальным исходом. Вакцинация необходима, крайне необходима для формирования индивидуального либо же персонального иммунитета каждого человека и для формирования коллективного иммунитета. Надія Глушкова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Близько сотні мешканців Одеси безкоштовно перевірили своє здоров'я у міському центрі первинної допомоги номер 2. Мова йде про проведення аналізу на рівень глюкози у крові та вимірювання тиску. Цей захід проходить у рамках проєкту «Дні профілактики гіпертонії в Україні». Подібні обстеження триватимуть впродовж 2 днів – сьогодні і завтра. Безкоштовно здати аналізи і виміряти тиск хоч і можуть в усіх одеських центрах первинної допомоги. Часи прийомів – у першій половині дня. Так случайно попал на это, но это очень хорошо, что проводится. И думаю, очень полезно будет для всего населения Одессы, в принципе, узнать о том, что проводятся такие акции обследования на ВИЧ и на глюкозу крови экспресс-методом очень быстро и без очередей. И тот же результат. Любой желающий пациент, пришедший сюда в поликлинику, может бесплатно измерить уровень своего артериального давления. Мы измеряем уровень глюкозы крови при помощи глюкометра. Вот. И при необходимости он консультируется с врачом, который в данный момент есть на приеме. По дням здоровья тестироваться может любой человек, независимо от места проживания, от заключения декларации, вот, от выбора своего доктора. В одеському зоопарку – поповнення. Там народився двогорбий верблюд чоловічої статі. Його мати – 9-річна Лейла. Батька звуть Грант. Як виглядає малюк та як він почувається – дивіться далі у сюжеті. Новонароджений двогорбий верблюд з'явився на світ 3 дні тому в одеському зоопарку. Зараз малюк знаходиться із мамою Лейлою в окремому відкритому вольєрі. Тваринка може самостійно пересуватися, втім далеко від матері малюк не відходить. Слава Богу, с ним все в порядке, он хорошо
питается. Мама хорошо лактирует, молодец. Вот, хотя она это уже не первый ее ребенок. И, но она вот это первый, которым она проявила вот по-настоящему такую заботу. Верблюжонок родился больше, чем предыдущие. Вот у Лейлы он более крупный такой. Вот мы его не взвешивали, не буду врать, сколько он весит, но он крупнее, чем предыдущие были три. Верблюды, когда рождаются, они где-то через полчаса мать толкает, чтобы он начал вставать и начал получать молозиво. Потому что, чтобы запустился желудок. Это где-то происходит в течение полчаса, малыш уже встает сам. Как бы он слабенько, но он покушал и отдыхает. И где-то так происходит раз 7 за сутки, чтобы мать сама его подталкивает, чтобы он вставал. Мать сама кормит, особого ухода не требует. Как бы у нас сбалансированный корм идет для самки. Малыш у нас очень крепкий, здоровенький. И вот бегает себе. В вольєрі новонароджений пробуде близько місяця, після чого працівники зоопарку випустять його в секцію для верблюдів, де зараз перебуває батько малюка та інші представники цього виду. Це радість не тільки для мене, а для дітішок. Ви ж бачите дітей, які в восторгі від живого прикосновення до природи. Это то, что делается сейчас с зоопарком, сделано за последние годы, это очень много. Я часто бываю здесь и получаю истинное удовольствие от посещения зоопарка. Ім'я тваринці планують вибрати під час загальноміського конкурсу «Дай ім'я малюку 2019», який щорічно проводить Одеський зоопарк. Ксенія Процепова, В'ячеслав Пополюх, ЮА Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!